Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. В Україні створена єдина помісна православна церква. Про те, що зміниться для вірян Миколаївській області, та про плани на майбутнє – далі у випуску. Сьогодні вранці собака вкусив 15-річного хлопця. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Сьогодні в Миколаєві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконком Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Тож про ці та інші події більш докладно. В Україні створена єдина помісна православна церква. Більшість голосів таке рішення прийняли в суботу, 15 грудня, під час об'єднавчого собору православної архієреї. Про те, що зміниться для вірян Миколаївської області та про плани на майбутнє, журналісти Суспільного поговорили з протоієреєм Романом, старшим священником кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Я думаю, що це велика перемога для православної церкви, зокрема для тих, хто брав участь у цьому об'єднавчому процесі, тому що з даного часу православ'я України є канонічно обґрунтованим і, одержавши томос, ми увійдемо у родину православних церков, де займемо поки що 15-те місце після чеського митрополита Ростислава. До об'єднання у єдину помісну православну церкву запрошують і представників Української православної церкви Московського патріархату. На момент зйомки, говорить отець Роман, з боку служителів цієї церкви пропозиції про перехід не поступало. Ми готові до діалогу. Ну, це вирішує надзвичайний священик, це вирішує архієрей, от вирішується на вищому рівні, але якщо будуть такі бажання, то ми відкриті для діалогу. Окрема парафія, говорить отець Роман, може приєднатися до помісної церкви. Для цього треба рішення громади. Більшістю голосів парафія може перейти навіть і без священнослужителя, без настоятеля в юрисдикцію іншої церкви. Це їхнє законне право. Від громади залежить? Залежить від громади. Ну, якщо і настоятель єдиної думки з громадою, це тим більше, якби, відкриває для них шанси для здійснення цього. На даний момент в Миколаївській області близько 10 парафій автокефальної церкви та 146 парафій Української православної церкви Київського патріархату, які від суботи об'єднані у єдину помісну церкву. Представники Української православної церкви Московського патріархату в Миколаївській області свої позиції стосовно об'єднання та створення єдиної помісної церкви журналістам не висловлюють. На їх сайті офіційної позиції теж немає. І 34 адвокати захищають українських моряків, захоплених Росією в районі Керченської протоки. По одному захиснику на кожного військовополоненого, а також додаткова група адвокатів. Про це розповів голова адвокатської групи Микола Полозов. Щоправда, каже, не всі адвокати встигли побачити своїх підзахисних. На тепер тривають слідчі дії щодо моряків. До нового року за графіком слідчих дій всі адвокати побачаться зі своїми підзахисними, дізнаються їхню позицію. Але в мене немає жодних сумнівів, що як і ті восьмеро моряків, які вже сказали під протокол, що вони військовополонені, так і інші зроблять такі ж заяви. Бо ніким іншим, крім військовополонених, на сьогодні вони в Росії не є. Нагадаємо, 25 листопада Росія вдалась до агресивних дій по відношенню до України у нейтральних водах. Військові сусідньої держави стріляли по українських кораблях, коли ті виходили з Керченської протоки. Два судна були захоплені, ще одне заблоковано. І сьогодні, 17 грудня, приблизно о 14:30 на 82-му кілометрі автодороги М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Красна Березанського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мінівену Volkswagen Transporter та вантажівки МАН. На цих фото ви бачите наслідки аварії через зіткнення транспортних засобів, що їхали у зустрічному напрямку. 60-річний водій та пасажир мінівена від отриманих травм загинули на місці. 31-річний водій
водій вантажівки не постраждав. Інформацію про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортним засобом особами, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років або без такого. На місці події працюють правоохоронці, з'ясовуються обставини дорожньо-транспортної пригоди. Тривають слідчі заходи. Коментарі для журналістів поліція обіцяє надати завтра, коли будуть відомі результати експертиз. І в управлінні охорони здоров'я Миколаївської міської ради спростували інформацію про те, що 10 учнів загальноосвітньої школи номер 50 захворіли на скарлатину. Захворіло дві дитини. Одна з 7 грудня, друга з 17 грудня. На сьогоднішній день діти в стані середньої важкості проходять амбулаторне лікування під наглядом медичних працівників. Скарлатина – інфекційна хвороба, викликана стрептококом групи А. Проявляється висипом, лихоманкою, загальною інтоксикацією. Інкубаційним періодом вважається 10 днів. Про введення карантину в навчальному закладі не йдеться. І сьогодні вранці собака вкусив 15-річного хлопця. Собака вкусила 15-річного Кирила біля 34-ї школи о 8:30 ранку, коли хлопець вів молодшу сестру до дитячого садочка. Кирило Ткаченко розповідає, як все було. Я йшов відводити сестру в садок і проходив повз своєї школи. І прямо біля школи вискакує собака і хоче сестру вкусити. Я розвернув, щоб її не вкусила, і вона мене за ногу схватила. Я її відразу відкидаю, і вона починає тікати. Нога починає сильно боліти. Відвожу сестру в садок, повертаюся додому, знімаю штанину, і там бачу, що нога покусана. Мама хлопця Валентина Ткаченко говорить, така ситуація в сім'ї сталася вперше. Жінка написала пост у Фейсбуці. Відгукнулися знайомі. Вони і допомогли з транспортом, щоб доїхати до лікарні. Приїхав до обласної лікарні. Що зробили? Зробили перев'язку. Так як були глибокі укуси, що вакцинувати не будуть. Протягом доби ми повинні знайти собаку. Якщо собака там не районна, не домашня або якась, або з якоїсь причини її не знайдуть, після цього для профілактики почнуть робити щеплення. Щеплення будуть робити тільки вже, коли ми підемо через добу до нашого дільничого за місцем проживання. Там же з ним будемо вирішувати питання. Тобто, чи видадуть вони нам її безкоштовно, чи є вони, або взагалі вже потрібно було почати їх робити. Нам цього не сказали і нічого, в принципі, в лікарні не робили. Нам дали довідку, обробили рану, наклали пов'язку. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев пояснив, чому Кирилу Ткаченку не зробили вакцину одразу після укусу. Для того, щоб використати антирабічну вакцину, це рішення приймає лікар. Це залежить від різних факторів, тобто глибина, важкість укуса і таке інше. Це приймає рішення тільки лікар. Але у цьому стані я знаю, що було рекомендовано звернутися до сімейного лікаря, тобто для дільничого лікаря, який прийме рішення. Тому що, на думку лікаря, це не критичний, дитини не критичний стан. Мамі хлопця Валентині Ткаченко в обласній дитячій клінічній лікарні видали дві довідки. Довідку я взяла. Одну ми взяли довідку на дільничого нашого. Тому що протягом доби ми будемо чекати, відловлять собаку чи не відловлять. Станеться щось з моєю дитиною або не станеться. Тобто я повинна спостерігати, підніметься температура, що-небудь там почнеться робитися з раною або що-небудь ще. Тобто ми просто чекаємо. Друга ось на вилов собака, яку я повинна передати в центр. Тобто я повинна кинути зараз все і поїхати в центр захисту тварин. Директор підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський говорить, що собаку почнуть шукати, щойно отримають від травмованого довідку про відлов та опис тварини. Я зразу ставлю завдання ловцям. Вони виїжджають, шукають цю собаку тут. Якщо ні, то завтра зранку шукають. Ну, найближчі там декілька днів будемо шукати, сподіваюся, що ми її таки зловимо. Якщо собаку знайдуть і відловлять, то її 10 діб утримуватимуть на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Наш лікар дивиться, робить первичний огляд тварини. Після цього повідомляє Державну ветеринарну службу, нашу міську ветлікарню, про те, що відловлена тварина по покусу, фіксує цей виклик. Після того, як 10 днів пройде, ветеринарний лікар, вже безпосередньо лікар державний, обдивляється тварину, підтверджує, що вона здорова і видає відповідну довідку.
Якщо тварину визнають хворою, то Державна служба ветеринарної медицини об'являє у місті карантин та проводить відповідні процедури, говорить директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Поки що всі тварини, які були відловлені, скажімо так, ознаків сказано, в них не було. Кирило Ткаченко говорить, раніше бачив на цьому місці собак, але людей вони не кусали. Впевнений, що собаку не провокував. Просто йшов, і вона знізвідки вискакує і починає просто ось відразу кидатися. Мама хлопця Валентина Ткаченко бачила, як люди, які живуть поруч, годують там вуличних собак. Може, навіть лаялися з парою жінок. Отам, де газон, лавочки. Біля ОБК жінка постійно приходить, підгодовує. Я нічого проти не маю, зрозуміла справа, шкода тварини. Але не факт, що тепер, коли вже холодно, коли немає можливості їх підгодовувати, вони трішки можуть бути озлоблені або там голодні. Вони можуть кинутися. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський пояснює, що могло визвати в собаки агресію. Зараз холодно, собаки вже голодні, вони активізувалися, у них є зараз певні, скажімо так, погляди на людей, які їх оточують. Я не знаю, що в цьому випадку. Більшість випадків кусають собаки, які прикормлені на якоїсь території, вони вважають цю територію своєю і захищають її від сторонніх осіб. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що вакцина в Миколаєві є. Миколаївщина і Миколаївська область має необхідну кількість вакцини усіх типів. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Миколаєві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконком Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Ринок на Третій Слобідській – одне з місць, затверджених міською владою для продажу ялинок. 17-річний Сергій Коломієць торгує збірними з гілочок ялинками. Каже, для них чіпи не потрібні. Розповів, як правильно обирати ялинку. Це залежить від покупної способності нашого населення, тому що не у всіх людей є можливість купити здорову, гарну ялинку. Також я рекомендую вибирати ялинки не ті, що без чіпів, якщо вони натуральні, цілісні, а вибирати ялинки лише з чіпами, тому що це ви віддаєте свої гроші в державу, а не в карман якомусь бізнесмену. Якщо ялинки ось в'язані, як ось ви можете побачити, то такі ялинки можете роздивитися. Головне вибирати, щоб ялинка не розсипалася і щоб була не жовта, а гарна і струнка. Наталія Бортник обирає сосну, перевіряє, чи є на деревах чіпи. Зараз вже штрафують, і тим паче тепер сказали, що будуть штрафувати людей, які купили, а не ті, що продають. Так що будемо вибирати з чіпами, з печатями, з усім. На зріз ялинки має бути печать, а на стовбурі – чіп зі штрих-кодом. Не всі новорічні дерева на Третій Слобідській відповідають зазначеним характеристикам. Продавець спілкуватися з журналістами та пояснити відсутність чіпу відмовився. У нас є документи, я вам не обов'язана предоставити. У нас є документи, не чіповані, все. А чому вони не чіповані? Понимаєте? Сосна була приобретена по договору, не чіпована. Ще одне місце продажу на 6-й Слобідській. 300 ялинок привезли з Новодеської плантації Миколаївського лісгоспу. 35-річний Сергій Літков продає сосни 4 роки. Має документи, які підтверджують їхню легальність. Так, от показуємо, смотрите, щоб ви бачили, да? Тобто, от є квитанція про те, що не куплені ці ялинки, підтверджуючі. От є товарно-транспортна накладна, про те, що як вона була, яким образом сюди доставлена. От видаткова накладна. Договор між продавцом і нами. І по поводу вивозу мусора. На ялинках Сергія Літкова немає чіпів. Чоловік пояснив, чому. Чіпи. Тобто, зразу об'ясняю, виникає у людей вопрос, чому вони не висять на ялинках. Демонструю, чому не висять. При вас ламаємо. Тобто, що відбувається з чіпом? Коли ми його закручуємо, тобто, ви поняли, да? Тобто, він ламається. Он просто ломается и крошится вот таким вот образом. То есть с чем это связано? Я так думаю, что скорее всего, что холодно, просто пластмасса некачественная.
поэтому не получается его физически прикрепить ее на елку. Но не есть. Человек, когда требует, мы предоставляем, ну не требует, вернее, каждому человеку даем чип для того, чтобы человек удостоверился, что они есть. Деякі миколаївці перевагу надають штучним деревам. Нам во-первых, я из леса, я... По-перше, я з лісу. Я дуже жалію ліс і тому вважаю, що рубати не можна. Ну, в принципі, якщо посадки спеціальні для цього, то можна. Вартість новорічних дерев у місті варюється від 70 гривень до 1000, залежно від їхньої висоти та пухнастості. Володимир Юрковський обирає сосну. Каже, для пенсіонерів ціни зависокі. Ну, звісно, для нашого вже віку, звісно, це дорого 700 гривень, оскільки пенсія то у нас там 1600. Ну, звичайно, для нашого вже віку це дорого 700 гривень, оскільки пенсія у нас близько 1600. І як платити 700 гривень за ялинку? А до ялинки ще потрібно додати якийсь холодець і голубці. Тому це дороговато. На сьогоднішній день багато людей похилого віку купують гілочки. Тому зараз великий ажіотаж за гілочками. Деякі продавці роздають гілочки безкоштовно. Гілочки, ялинки ми роздаємо пенсіонерам. Ну, дітки, які мами приходять з дітками, теж просять, ми віддаємо. Ну, просять та й віддаємо, щоб це саме. Не жалко гілочки там, господі. Так нормально. Продаж новорічних дерев триватиме до 31 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.